Вчора у селі Окіп Лубенського району виникла пожежа на відкритій території. Згоріло 2 гектара поверхневих покладів торфу. Як повідомляють рятувальники, в гасінні пожежі взяли участь 2 відділення 18-ї державної пожежно-рятувальної частини, 2 мотопомпи, 2 одиниці техніки та екскаватор. Станом на 20.00-28 серпня пожежу загасили на площі 1 гектара. Сьогодні зранку роботи продовжуються. Наразі збитки та причина пожежі встановлюються.